Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. Двоє людей загинули та четверо травмувалися в аварії поблизу Збаража. Це сталося близько 9 години ранку. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, зіткнулися мікроавтобус та легковий автомобіль. На місці аварії побувала наша знімальна група. Зараз наші кореспонденти готують цей матеріал до ефіру. Андрія Горбатюка, обвинуваченого у вбивстві тернополянки Тетяни Подвашецької, триматимуть під вартою до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Таке рішення сьогодні виніс суддя міськрайонного суду Петро Гуменний на підготовчому слуханні. Він відхилив прохання захисників обвинуваченого Петра Гроди та Тараса Боднарчука про цілодобовий домашній арешт. Більше про сьогоднішнє засідання Богдана Сарабун розповість. На судове засідання прийшли мама, бабуся та дідусь загиблої Тетяни Подвашецької, родичі та знайомі. Також на засіданні присутні захисники Андрія Горбатюка, Петро Грода та Тарас Боднарчук, представник сім'ї загиблої Василь Притула. Ще один представник сім'ї Тетяни Подвашецької, Володимир Рубінський, до суду не прийшов. Також на суд не з'явився адвокат Андрія Горбатюка Андрій Літовчук. Слід вирішити питання про те, що чи буде адвокат Літовчук в даному кримінальному провадженні мати статус захисника чи не буде, оскільки відповідно до статті 314 участь захисника під час підготовчого судового засідання є обов'язковою. Тому, і звичайно, що обвинувачений вправі відмовитися від цього захисника. Якщо він виставить таку позицію, я не заперечую проти розгляду такої справи. Тому прошу запитати мого підзахисту. Обвинувачений. Чи ви відмовляєтесь від участі захисника Літовчука в даному кримінальному провадженні? Відмовляюсь. Андрій Горбатюк, порадившись із захисниками, також відмовився від суду присяжних. Прокурор Олексій Смеретчук подав клопотання про продовження тримання під вартою Андрія Горбатюка на 60 діб. Обвинувачений втік з місця події та приховувався від органів досудового розслідування. Пункт 3 частини 1 підтверджується тим, що обвинувачений може психологічно вплинути на свідків, які є його родичами і які проживають в місті Тернополі і проживають за вищевказаною адресою, за якою також проживає обвинувачений. Обвинувачений ніде не працює, як було зазначено, веде антисоціальний спосіб життя, осіб на отриманні немає. Обвинувачується у скоєнні особливо тяжкого злочину, за яке законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі, а тому є всі підстави вважати, що він буде ухилятися від судових засідань, що призведе до порушення розумних строків. Враховуючи вище викладене, вважаю, що вище вказані ризики були підтверджені. Окрім цього, враховуючи обставини, а також відповідно до пункту 1 частини 4 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України, врахуванням того, що Горбатюк обвинувачується в скоєнні злочину, вчиненого застосуванням насильства, є підстави не визначати розмір застави указаного кримінального правопорушення. Захисники Андрія Горбатюка виступили проти тримання під вартою та подали клопотання про цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. І нагадаю, двоє людей загинули та четверо травмувалися в аварії поблизу Збаража. Це сталося близько 9 години. Як це було, дивіться у сюжеті. Ми на автодорозі М-19 до Маново, Коваль, Чернівці, Тереблеча в напрямку Збаража. Це місце дорожньо-транспортної пригоди. Рідні загиблих, а також поліцейські, які працювали на місці події, не представилися, коментувати ситуацію відмовились. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в «Фольксваген Крафтер». В салоні легківки було п'ятеро людей. Двоє з них, водій та пасажирка, жителі Збаращини, загинули. Водій мікроавтобуса та двоє пасажирок легкового авто перебувають в травматологічному відділенні Збаразької центральної районної лікарні. Про це розповів завідувач цього відділення Михайло Сава. Стан їхній на даний момент стабільний стан.
Є поєднана травма скелетна плюс черепно-мозгова травма. Вони повністю обстежені, зроблено все, оглянуті суміжними спеціалістами і надається відповідна допомога. Обезболюючі, протишокова терапія, імобілізація переломів різного характеру, де скелетний витяг, де імобілізація в гіпсових пов'язках. У них всіх прогноз благоприємний. Це відділення торакальної хірургії Тернопільської обласної лікарні. Тут перебуває четвертий травмований 55-річний чоловік. Про це розповів завідувач Віталій Мальований. Він показав комп'ютерну томографію травмованого. Хворий госпіталізований з приводу політравми, множинних переломів ребер, пошкодження легені, пневмогематоракс, пошкодження правої лопатки і, відповідно, травма поясничного відділу хребта. Госпіталізовані, надана ургентна допомога, ліквідовані ускладнення, які викликали загрозу життю і здоров'ю пацієнта. На завтра, відносно плановому варіанті, готується для хірургічного втручання. На місці події заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич каже, в «Мерседесі» перебувала неповнолітня пасажирка. Неповнолітня пасажирка автомобіля «Мерседес» знаходиться у важкому стані. За вказаним фактом, слідчим управлінням головного управління національної поліції в Тернопільській області внесено кримінальне провадження в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу України. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років і позбавлення водійських прав. 14 працівників територіального управління Служби судової охорони в Тернопільській області сьогодні склали присягу. Це перший набір. Загалом в управлінні працюватиме сотні людей, повідомив начальник територіального управління Служби судової охорони Едуард Кольцов. Більше про це у сюжеті. Це працівники територіального управління Служби судової охорони. Вони складають присягу. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Вирішив обрати цю професію, тому що на даний момент вона є сама потрібна. Україна і в тому числі суди, вони були довго без охорони. На даний момент я надіюся, що коли ми приймемо суди в охорону і вони будуть в наших руках, то судді будуть відчувати себе в безпеці. Набір працівників проводили на конкурсній основі, розповів начальник територіального управління Служби судової охорони в Тернопільській області Едуард Кольцов. Відібрали 31 людину. Конкурс складається для рядових працівників з двох етапів. Це здача заліків по фізичній підготовці та співбесіда. Для офіцерів конкурс відбувається в три етапи. Це фізична підготовка, ситуаційне завдання і співбесіда. Ми зараз оголосили другий конкурс на заміщення вакантних посад, то зараз вже сягає. Документи ми завершуємо прийом в п'ятницю, то на сьогоднішній день вже є фактично по три людини на одну посаду. На сьогоднішній день на 35 посад вже є близько 80 заяв. Андрій Мицьок каже, що про конкурс дізнався з інтернету. Одразу вирішив подаватися на командира взводу. У мене було три етапи. Тобто це залік з фізичної підготовки, потім вирішення ситуаційної задачі і вже співбесіда. Після цього на другий день нас знову ж таки зібрали і оголосили, хто став переможцями даного конкурсу. І так мені пощастило. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Територіальне управління Служби судової охорони в Тернопільській області створили в квітні 2019 року. 17 жовтня управління розпочало свою роботу на Тернопільщині. Працівники служби забезпечують охорону і правопорядок в судах Тернополя, а з нового року охоронятимуть суди в районах. Раніше цю охорону забезпечувала поліція і Нацгвардія. Про це розповів начальник територіального управління служби Едуард Кольцов. У Тернопільській школі народних ремесел нагородили переможців всеукраїнського конкурсу народної іграшки руками дитини. Участь у ньому взяли близько 100 дітей з 12 областей України, повідомила співорганізаторка конкурсу Уляна Джергернюк. Ось кадри нагородження.
Уляна Джигринюк каже, іграшки учасники виготовляли з паперу, глини, з дерева, тканини або з соломи. На це у них було 2 місяці. Переможців судді визначали у 3 вікових категоріях. Молодша від 6 до 9 років, середня від 10 до 13 і старша від 14 до 17 років. Ми зважали, щоб це відповідало номінації, в якій вона подана. Якщо це іграшка з дерева, це мала бути іграшка з дерева. Тоді обов'язкова умова, так як ми фахівці в цих питаннях, так, це обов'язково була традиційність. Наскільки вона традиційна там в такому плані? Ну, акуратність і, звичайно, креатив, тому що навіть в народній іграшці можна проглядати креативність. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також більше матеріалів переглядайте на Facebook-сторінці або сайті UA Тернопіль. До зустрічі о 19-й.